Доброго ранку! Новий день розпочався на календарі понеділок, 2 квітня. І розпочався новий навчальний і робочий тиждень. Тож налаштовуйтеся на те, що все буде добре. Налаштовуйтеся обов'язково на позитив. А сьогодні у студії для вас працюватимуть Інна Галецька та Ольга Камінська. Надіюсь, ви гарно відпочили після вихідних, набралися сил і зараз готові нас послухати, аби отримати корисну та цікаву інформацію. Ну, а на календарі квітень – другий місяць весни. В народі його називають місяць пустун, хитрюга та лукавець. І, звісно ж, не обходиться в квітні без дощів. Але не варто сумувати, тому що дощ віщує урожай картоплі. Тому не хвилюйтеся, якщо дощ посипить, нічого страшного в цьому немає. Насолоджуємося теплою погодою, адже наша позначка «плюс» трішки піднімається, циферки ростуть і вже так приближається наша весна. Так, весна почуває себе вже впевнено. Якою ж буде погода сьогодні, дивімося далі. У понеділок, 2 квітня, на території Вінницької області буде хмарно, подекуди дощитиме. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть до 6 градусів тепла, вночі – плюс 3. На півночі – без опадів. Температура повітря у світлу пору доби – 2 градуси тепла, вночі – 0 градусів. На заході термометри фіксуватимуть 4-5 градусів тепла, вночі – плюс 1. День обіцяє бути похмурим, можливі короткочасні опади. На півдні денна температура повітря становитиме від 5 до 9 градусів із плюсом, нічна не вище 3 градусів, без опадів. На сході небо буде у полоні хмар, можливі короткочасні опади. Вдень очікується від 4 до 6 градусів тепла, вночі 2 градуси із плюсом. У центрі схожі погодні умови, йтиме дрібний дощ, денна температура 4 градуси із плюсом, нічна плюс 3. У Вінниці стовпчики термометрів фіксуватимуть вдень від 4 до 7 градусів, вночі 2 градуси із плюсом. Хмарно, можливі незначні опади. Ось такою буде погода, як то кажуть, ще не вилітнюйтеся, одягайтеся тепло. Ну, а ми продовжуємо далі. Сьогодні, 2 квітня, Всесвітній день розповсюдження інформації про проблеми аутизму. Багато користувачів соцмереж на свою аватарку ставлять таку позначку, значок «Я знаю про аутизм». До такого флешмобу може долучитися кожен. Також сьогодні Міжнародний день дитячої книги. Відзначається сьогодні не дарма, адже 2 квітня народився Ганс Крістіан Андерсен, великий казкар, данський письменник. І відзначається це свято, починаючи з 1967 року. Мета такого дня – підкреслити важливість читання книг для діток. Книги розвивають уяву, допомагають розвиватися особистості і взагалі позитивно впливають на розвиток дитини. Цього дня в багатьох містах по всьому світу влаштовуються різноманітні фестивалі, конкурси, якісь ігри. Тобто усе для того, аби привернути увагу людей до читання. Взагалі, Андерсен написав дуже багато п'єс, романів, віршів, але запам'ятався в літературі як автор казок та історій. Його найцікавіші та які принесли йому велику славу – це Снігова королева, Русалонька, так, Гидке каченя, щось там про короля було, так, ах, да, нове вбрання короля, кресло, лов'яний солдат, ще їх є дуже багато. Головне його казки не вплутати з Шарлем П'єро і братами Грім, але кожен має, як то кажучи, письменник свій почерк, правда ж? І казки Андерсена полюбилися багатьма. Склали 24 збірки, надруковані вони були в 1835 та 1872 роках. І що цікаво, що твори Андерсена були перекладені більше ніж 150 мовами світу. І крім того, вони стали основою для чисельних екранізацій, мультфільмів, вистав, балетних вистав. Тобто ми дивимося їх по телевізорі. Про дитячу літературу говоритимемо далі, а зараз пропонуємо подивитися, що цікавого відбулося чи відбуватиметься у місті та області. Новини нового дня – далі. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Новий день» на часі новини.
Вінничанин Андрій Шаповал просить міську владу встановити світофор на вулиці Привокзальній на пішохідному переході між Привокзальним базаром та оптово-роздрібною базою. У зв'язку з неконтрольованим потоком людей через пішохідний перехід щодня утворюються довжелезні автозатори. Це спричиняє забрудненню повітря, запізненню людей на роботу та створює інші незручності. Хто погоджується з вінничанином Андрієм, може підтримувати петицію на сайті міської влади. З 350 необхідних уже підписалося 120. 13-та акція «Серце до серця». На підтримку дітей з вадами слуху триватиме до 22 квітня. Традиційно тисячі волонтерів України приєднаються до різноманітних заходів. Вони збиратимуть кошти на закупівлю медичного обладнання. Символічним початком акції стане благодійний забіг дітей з аутизмом. Завершиться забіг традиційним флешмобом «Живе серце» на площі Європейській. Вінницький патруль рибоохорони розробив електронну карту для рибалок. В режимі онлайн можна знайомитись з переліком дозволених місць для любительської та спортивної риболовлі під час нерестової заборони 2018 року. В нерестовий період дозволяється здійснювати вилов риби одним поплавком або донною вудкою з одним гачком та спінінгом з берега в межах населеного пункту у дозволених місцях, які визначені органами рибоохорони. Впродовж доби рибалці дозволяється виловити не більше ніж 3 кілограми риби в водоймах загального користування. У мене вся порція інформації на сьогодні. Бажаю вам гарного дня. Ще зустрінемось. Продовжимо тему нашого дитячого книги, так, дитячої книги. До когорти українських дитячих письменників належить Наталія Забіла. Вона була одна із найстарших письменників, які писали саме для дітей. Її твори цікаві до сьогодні, адже вона мала один єдиний такий принцип, що для дітей потрібно писати так само добре, як і для дорослих, і навіть щось додавати таке неповторне і цікаве. Наталія Львівна, вона була фундаторкою української радянської дитячої літератури і стала її досвідченим майстром. Так, і великою популярністю серед читачів користуються її книги, такі як «Під ясним сонцем», «Веселим малюкам», «У широкий світ», також «Стояла собі хатка». І однією з найкращих книжечок вважають збірку віршованих оповідань «Ясочина книжка». А ось відома поетеса Ганна Чубач писати свої перші твори почала для молодших сестер. Вже у 1983 році вийшла друком перша її книжечка дитяча, йшла синичка до кринички. Відома також Ганна Чубач тим, що написала 11 абеток для діток. Ну і хто ж не знає її пісеньку «Черепаха, аха-аха». Так, і навіть хочеться підспівати і танцювати. Як бачимо, інформації вистачає про українських письменників, і говоритимо ми про них далі, а зараз пропонуємо дізнатися, куди ж можна піти у місті чи області, чим розбавити свою буденність. Дивімося афішу. Прем'єра вистави «Квітка. Пісня наяву й у снах» відбудеться 4 та 5 квітня на сцені Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Ініціатором театральної вистави був американський піаніст і продюсер соціального благодійного проекту «Незабутня квітка» Алекс Гутмахер. Світова прем'єра вистави присвячується 65-річчю легендарної «Квітки Цісих». Для малечі кінотеатри пропонують мультик «Кролик Петрик». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейні. Тривалість – 95 хвилин. Кумедний кролик Петрик постійно шукає якісь пригоди на свій маленький хвостик. Ну і шкодити іншим він вміє ідеально. Але страху у цього пухнастика немає, тільки жага до нового. Зовсім скоро у Вінниці відбудеться міжнародний фестиваль, який відкриє новий напрям у розвитку літератури. Фестиваль планує зібрати у Вінниці письменників, діячів мистецтва та інтелектуалів з різних куточків континенту на спільну розмову про світові тенденції літератури. В рамках проєкту «Слухай, співай, грай українське» у квітні на сцені Вінницької обласної філармонії виступить один із найвідоміших українських колективів – лауреат Національної премії України Тараса Григоровича Шевченка – Черкаський академічний заслужений український народний хор. Презентує програму «На струнах кобзаревої душі». Танцювальні композиції, народні мелодії, уся краса і глибина співочої української душі.
Психологи вважають, що під час читання дітки запам'ятовують дуже багато слів. Це по-перше. По-друге, вони запам'ятовують також правопис, граматику, пунктуацію. Тобто, як бачимо, великі плюси в тому, що дитина читає книги, є дуже багато. А ще радять психологи дитині купувати не ту книгу, яка подобається батькам, а ту, яку обирає сам малюк. Тобто, давати можливість йому зробити правильний вибір. Звичайно, адже коли батьки наші читають, да, нам можуть не співпадати наші смаки, адже саме дітки, вони люблять яскраві сторінки, да, гарні кольори. Тому, якщо дитина вже має якесь цікаве зацікавлення до книги, не варто їй у цьому відмовляти. Потрібно вже все-таки дотримуватися цих таких пустощів. В цьому можна, радимо навіть, правда? Так, і читання книжечок разом із дитиною в багатьох сім'ях є хорошою традицією. І важливо, коли дитинка навчилася читати, батьки повинні стати її першим слухачем. Дитині, по-перше, буде дуже приємно, що її слухають. По-друге, вона розвиватиме ось такий свій мовленнєвий артикуляційний апарат. І, звісно ж, хорошою традицією, такою сімейною, є виконання ранкової зарядки разом. До виконання неважких вправ ми пропонуємо долучитися просто зараз. Привіт усім! Немає часу ходити до тренажерної зали, або ж бажання купувати абонемент, наше тренування для м'язів ніг – саме те, що ви шукаєте для здобуття ідеальної форми в домашніх умовах. І знову я, тренер Олег, і мої колеги Марія та Юрій вам цьому сьогодні допоможемо. Отож, як завжди, ми починаємо з розминки. Так як ми сьогодні працюємо над м'язами наших ніг, ми починаємо з розминки саме цих м'язів та суглобів. Починаємо з розминки суглобів таза. Для цього ноги ставимо на ширині плечей. Руки ставимо в боки і круговими рухами за часовою стрілкою починаємо розминати ці суглоби. Спочатку в одну сторону, так само в іншу. Дуже добре. Тепер таз тримаємо на місці і так само круговими вправами рухаємо тільки вже корпусом. Спочатку в одну сторону, зовсім інші відчуття. І так само в іншу сторону. Дуже добре. Далі розминаємо ці ж суглоби, тільки вже іншими вправами. Спочатку одну ногу. Круговими рухами в одну сторону, в іншу сторону. І так само іншу ногу. Один, два, три, чотири, 5 і в іншу сторону. 1, 2, 3, 4 і останній раз. Дуже добре. Далі обов'язково нам потрібно розім'яти колінні суглоби, тому що саме ці суглоби будуть приймати на себе більше всього навантаження. Для цього підіймаємо ногу. Круговими рухами розминаємо колінний суглоб. В одну сторону і в іншу. Не поспішаємо. Інша нога так само. В одну сторону і в іншу. Дуже добре. Також розминаємо суглоби стопи. Для цього стаємо на носочок круговими рухами. В одну сторону і в іншу. Так само іншу ногу. Три. Два, один, стоп. Дуже добре. Ми готові до тренування. Дане тренування буде прив'язане цього разу до часу. Якщо в попередніх тренуваннях ми рахували, скільки раз ми робимо, то сьогодні ми будемо засікати час. А на кожну вправу ми будемо виділяти по 30 секунд виконання. Отож, перша вправа. Ноги ставимо ширше ширини плечей, спинку рівно, присідаємо. Слідкуємо за колінами, щоб вони не виходили за рівня носків. Встаємо. Робимо випад одною ногою. Встаємо. Знову присід. Встаємо. І так само іншою ногою робимо випад. А тепер все разом. І засікаємо 30 секунд. Робимо середнім темпом, щоб ми відчули напругу в м'язах ніг. І не збавляємо темп, щоб не встигли наші м'язи послабитись.
Ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Стоп. Дуже добре. Наступною вправою відразу без перепочинку нам потрібно зробити наступним чином. Ноги на такій самій ширині. В даній вправі працює вибухова сила в стрибку наших ніг. Для цього присідаємо і з присіду виштовхуємо себе догори. І знову присід. Виконуємо вправу 30 секунд. Вистрибуємо на видох. Ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Досить. Дуже добре. І відразу наступною вправою, в цьому ж самому положенні, цієї самої вправи, можна сказати, ми робимо статичне навантаження на ноги. Тобто присідаємо і 30 секунд так і тримаємо в цьому положенні. Стараємося дихати рівномірно, не рухатись. Слідкуємо обов'язково за нашими колінами, щоб вони не виходили за носочки. Спинка рівна. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Дамо своїм ніжкам трішки відпочити. Можемо трішки розім'яти. Наступне вправи ми будемо пропрацьовувати наші внутрішні частини м'язів ніг. Отож, ноги ставимо максимально широко і робимо випад на одну ногу. Слідкуємо обов'язково знову ж таки за коліном, щоб воно не виходило за носочок. І так само в іншу сторону. Вправу виконуємо 30 секунд середнім темпом, плавними рухами. Стараємося максимально низько опуститись, щоб ми відчули розтягнення внутрішньої частини ноги. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І затримуємося в цьому положенні. Також тримаємо себе 30 секунд. Руки можна в сторони для рівноваги. Спинка рівна. Дихаємо глибоко і тримаємо себе 30 секунд. Так само переходимо на іншу ногу. Терпимо, терпимо. У нас має гарно тягнутись внутрішня частина. Дуже добре. Зверніть увагу, колеги мої продовжують. Зверніть увагу, ця частина ноги має бути паралельна з підлогою. Дуже добре. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Наступна і остання вправа буде акцентована на біцепс бедра, на задню частину наших ніг. Для цього ми знову маємо використати ваги. Це можуть бути гантельки або пляшки з водою. Положення ніг ставимо вузько. Для орієнтиру ми маємо дивитися, щоб між стопами нашими була ширина, знову ж таки, нашої стопи. Коліна мають бути м'ягенькі, трішки зігнуті. І корпусом ми нахиляємося вперед. Стараємося таз максимально тягнути назад. При правильному виконанні ми відразу відчуємо розтягнення в задній частині ніг. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Я попрошу колегу завмерти в такому положенні. Зверніть увагу на спинку і на те, як таз виходить назад. Ми маємо розуміти, що в цій вправі ми не стараємося робити нахил, ми стараємося таз максимально відтягнути назад. Тільки при такому виконанні ми відчуємо правильне навантаження на наш біцепс бедра. Дуже добре. І на завершення, як завжди, ми маємо ті м'язи, які пропрацювали, обов'язково їх розтягнути, щоб вони не втрачали еластичність. Для цього ми лягаємо на підлогу, на один бік, на руку. Руку витягуємо перед собою. Знову ж таки, якщо ви займаєтесь в парі, вам партнер допоможе ефективно розтягнути ваші м'язи. Самому можна зігнути ножку і рукою допомагати собі максимально розтягнути квадріцепс передньої частини ноги. Якщо є партнер, він вам може допомогти в цьому ще краще. Дуже добре. Можна коліно завести ще далі за спину. І так само на інший бік.
повертаємося. Максимально розтягуємо. Дуже добре. Далі перевертаємось на спину. Таким чином ми розтягуємо наш сідничний м'яз. Для цього одну руку ставимо в сторону, ногу ставимо через іншу ногу і допомагаємо собі, давлячи коліном до землі. Якщо є партнер, я вам допоможу таким чином ще краще розтягнути. Дуже добре. І так само іншу ногу. Руку в сторону. Стараємося наш поперек тримати щільно притиснутим до підлоги. Тому що якщо він буде перекручуватись, ми будемо відчувати ті м'язи також. Тому потрібно щільно прижати і тільки давлячи на коліно розтягнути м'язи сідниці. Наступну і останню вправу на розтягування наших м'язів ніг потрібно виконувати в положенні сидячи. Для цього потрібно одну ногу розігнути повністю, іншу ногу зігнути до першої. Так. І всім своїм тілом і руками тягнемося до носочка витягнутої ноги. Знову ж таки, якщо у вас є партнер, з яким ви займаєтесь, він вам допоможе ефективніше розтягнутися. Дуже добре. Тепер міняємо ногу і ту ж саму вправу виконуємо. Коли ми нахиляємось до ножки, ми спинку розслабляємо, не тримаємо її, не намагаємось її тримати рівною. Зараз ми до Олімпіади не готуємось, отож робимо все комфортно і з задоволенням. Дуже добре. Якщо вашою цілею є комплексне пропрацювання м'язів ніг, дане тренування ідеально підходить для цієї цілі, тому що саме в цьому тренуванні ми максимально об'ємно задіюємо всі м'язи наших ніг. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей! Ну що, друзі, виконали зарядку? Молодці! Якщо ви будете приділяти кожного дня по 10 хвилин для того, аби ваше тіло було здоровим і гарно, гнучко вправлялося, правда, рухалося, вам, по-перше, вам буде легше і здоров'я буде краще. От ви витратите 10 хвилин кожного дня і отримаєте результат там з місяць, через два, через три, ну це вже залежить буде від того, як ви будете займатися. А от, наприклад, письменники витрачають 475 годин свого часу, щоб написати цілий роман. Така в них клопітка праця. Праця. А за читанням люди проводять 6,5 годин на тиждень. Це майже вдвічі менше, ніж вони витрачають на перегляд того чи іншого фільму, серіалу. Тобто перед телевізором вони проводять майже 14 годин в тиждень. Мені здається, що пріоритети потрібно виставляти трішки по-іншому. Правда ж? Адже книга, вона допомагає, навіть якщо взяти дитину. Мультик і цікава історія, оповідання чи казка. Мультик не так впливає на розвиток дитячої уяви, тому що вже всі ті картинки, які могла дитина уявити, вони вже намальовані, і дитина головне, єдине, що сприймає образи, а не додумує і придумує, фантазує їх сама. Так, ось так. Так, тому так. Краще, щоб дитинка читала. Якщо вона вміє читати, читайте з нею. Так. Книжок вистачає на будь-який смак. Ну і якщо говорити про те, на що ще ми витрачаємо час, то це на прослуховування музики, правда? Звичайно, звичайно. Але кажуть дослідники, що все-таки варто не більше години витрачати, години, да, на музику, тому що це теж впливає на наш організм, на наше здоров'я. І кажуть, що гучність має бути не більше 60%. А це також впливає на нашу барабанну перетинку в вусі, тому потрібно з цим бути дуже обережним. А ще якщо ви пішли на концерт, то потрібно подалі відходити від колонок, адже це теж впливає на ваше здоров'я. Так, і якщо говорити про музику, то таку невеличку порцію музичну ми пропонуємо вам зараз. У проміннях сонця ранковий, що прозорі проникливі чисті, ніжний голос відчув любові, і всі острахи пали, як листя. Осінь страху
весна кохання, радість серці живе, зростає, поклик неба, натхнення зрання, очі сяють, весь світ співає. Я ніколи не був щасливим, таким, як зараз, таким. Я ніколи не бачив сонце, таким яскравим, таким. Я вже майже не вірив в себе, не вірив, лиш трохи забудь, але зміг покохати тебе, але зміг покохати чуть-чуть. Я залишу все те, що зайве, щоб вмістити у серце світло. Я побачив нарешті сонце, так як світ без брудного фільтру. Я повірив зацільно в себе, відчуваючи іскру Божу. Я кохаю, я разом з небом, я для тебе багато зможу. Я ніколи не був щасливим, таким, як зараз, таким. Я ніколи не бачив сонце, таким яскравим, таким. Я вже майже не вірив в себе, не вірив, лиш трохи забудь, але зміг покохати тебе, але зміг покохати чуть-чуть. Я почую, як заспіває соловейко в моєму садку. Телевізор мій, щоб попало крайко, викину його з вікна, гуляти в ліс піду. Напишу смски друзям, в статусі додам пару слів. Я ж ніколи не був щасливим, таким, як зараз, таким. Я ніколи не був щасливим, таким, як зараз, таким. Я ніколи не бачив сонце, таким яскравим, таким. Я вже майже не вірив в себе, не вірив, лиш трохи забудь, але зміг покохати тебе, але зміг покохати. Я ніколи не був щасливим, таким, як зараз, таким. Я ніколи не бачив сонце, таким яскравим, таким. Я вже майже не вірив в себе, не вірив, лиш трохи забудь, але зміг покохати тебе, але зміг покохати чуть-чуть. Психологи вважають, що найсприятливіший вік для того, аби навчитися читати – 4-6 років. У 6-7 дитині буде вже важче опанувати ось ці навички. А в Сполучених Штатах взагалі побутує думка, що якщо дитина не навчилася читати до 3 класу, то вона буде непрофесійною, на неї чекає важка доля. Виявляється, і так може бути. А ще кажуть дослідники, що для того, аби покращити і привити любов до читання, потрібно батькам читати вслух для дитини, вголос точніше. Це дає набагато більше шансів, щоб дитина далі почала читати і любити книгу. Таке читання допомагає батькам зблизитись з дитиною і добре розвиває пам'ять малюка. Слухаючи казки, які читає мама, дитина запам'ятовує подробицях, декламує свого улюбленого героя і так собі помаленьку розвивається. Крім того, згодом, коли дитина сама вчиться читати, це допомагає їй додатково розвивати зорову пам'ять, зіставляючи знайомі рядки з книжковим текстом. І ще дуже важливо правильно читати. Дослідники кажуть, що все-таки найкраща пора читання – це вранці. Саме вранці потрібно тратити хоча б годинку для читання. Якщо вам складно зосередити свою увагу на книжці, знайти час, щоб годину читати, і варто розділити якось цей час. Там чайок попити, чи комусь сходити, відволіктися, як кажуть, трішки. А згодом, якщо ви будете кожного дня робити, адже цю вправу потрібно розвивати регулярно, це найголовне. І тоді вас буде збільшуватись не година, дві, три. Тому... І я знаю, що багатьом батькам, які дбають про те, аби дитина вивчила іноземну мову, їм подобаються такі книги, які називаються білінгви. Тобто текст написаний і українською, і англійською, відповідно, або ж польською. До речі, про польську ми продовжуємо вивчати цю мову. Пропонуємо вам наступне слово.
Доброго ранку всім глядачам нашого телеканалу. На часі рубрика «Слово дня». Продовжуємо експрес-уроки польської. Сьогодні нове слово – «убрані», «одіж». Українською – «одяг». Одіж дамська – жіночий одяг. Одіж менська – чоловічий одяг. Одіж дівчинця – дитячий одяг. Одіж для звіжонт – одяг для тварин. В склепі можна купити одіж. В крамниці можна купити одяг. Іде до склепу купити одіж. Іду до крамниці купити одяг. Отож, вивчайте польську, адже скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Ілі язиків знаєш, тілі рази єстеш чоловіком. На все добре, до відзення, всього доброго. Поки ви вивчали польську, за маленький період часу до нас вже завітала у студії Юлія Вознюк, і ми зараз передаємо їй слово. Вітаю! Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день інформування про аутизм. Цю дату 10 років тому встановила Генеральна асамблея ООН. У різних країнах проходитимуть соціально-інформаційні заходи на підтримку дітей та дорослих з аутизмом. У Вінниці з цієї нагоди відбудеться акція «Діти дощу, запали синім», яка розпочнеться о півдні на першому поверсі будівлі мерії. Там влаштують виставку робіт дітей з інвалідністю. Крім того, у місті відбудеться забіг й масова акція. Мета заходу – вкотре звернути увагу вінничан на проблеми дітей з аутизмом. У Вінницькій митниці нагородили учасника бойових дій і працівника митної служби Ігоря Татумиру. Від імені спілки офіцерів силових структур та інших військових формувань за високий професіоналізм, патріотизм та відданість батьківщині під час бойових дій на сході України. Йому вручили почесну відзнаку за службу державі та медаль «Доброволець АТО». Лави патрульної поліції Вінниччини поповнили 16 новобранців, серед них двоє дівчат. Вони присягнули на вірність українському народові. Нові патрульні пройшли 4-місячне навчання, успішно склали іспити. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Вінницької області. У Вінниці біля торгового комплексу «Плаза Парк» відбувся черговий великодній ярмарок, де вінничани мали змогу придбати все необхідне для пасхального кошика. М'ясні та кубасні вироби, яйця, мед, олія, молокопродукти, хлібобулочні і макаронні вироби, овочі та фрукти, а також великодні сувеніри. Жителям та гостям місця було запропоновано товарів на суму понад 2,5 мільйони гривень. З 1 квітня у Вінницькій області розпочався черговий місячник добровільної здачі будь-якої незареєстрованої зброї, а також боєприпасів та вибухівки. Передавши їх правоохоронцям, власники автоматично звільняються від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання. Позбутися зброї та уникнути покарання можна до 30 квітня. Нагадаємо, у жовтні минулого року у Вінницькій області під час місячника добровільної здачі зброї поліція зібрала понад 100 снарядів. Кілька гранат, близько 70 рушниць, карабінів та півтора десятка газових пістолетів. Цими вихідними у Хмільнику у сміттєвому баку перехожі знайшли труп новонародженої дитини. Про це повідомив місцевий правоохоронець Олександр Рибак на своїй сторінці у Фейсбук. На місці події прибули групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та співробітники кримінальної поліції. В ході проведення розшукових заходів було встановлено особу матері. Наразі вона дає покази слідчому. Проводиться експертиза, за якою мають встановити причину смерті немовляти. Відкрито кримінальне провадження. Матері загрожує позбавлення волі на строк до 5 років.
У Вінниці в поминальну неділю безкоштовно підвозитимуть містян до міського кладовища. Про це повідомив виконавчий комітет Вінницької міськради. Так, до цвинтаря в Луку-Мелешківську перевезення відбуватиметься за маршрутом від площі Перемоги до кладовища, з кладовища до зупинки Нансена. Також 15 квітня буде обмежено рух для приватних автомобілів по вулиці Данила Нечая. Водії просять заздалегідь скласти свій маршрут, аби уникнути заторів у святкові дні. І на завершення випуску. П'ятирічна вінничанка Адель Череватова отримала титул «Міні-топ-модель України». Модний показ проходив у Києві. Участь у ньому взяли 23 учасниці. Дівчинка вразила журі безпосередністю та природністю рухів, жестів та міміки. Нині юна вінничанка готується до світового конкурсу. І про погоду. Сьогодні у Вінниці очікується 6 градусів тепла. Хмарно. Наразі це вся інформація. Більше новин дивіться уже за годину. Дочекайтеся. Ось такими новинами з вами поділилися наші колеги з ТНВ, а ми продовжуємо ділитися своєю інформацією. За статистикою, найбільше покупці книг – це люди старші 45 років. І вважають, що покупець в книжковому магазині в середньому розглядає передню обкладинку 8 секунд, а задню 15 секунд. І, можливо, така різниця в часі, тому що саме позаду наклеєний цінник. Ну і більше половини – це 68 покупців книжок – це жінки. І також вважають, що саме 18-та сторінка – межа інтересу більшості читачів. Так, цікаво, да? Адже ми все одно, коли купуємо книгу, нам потрібно хоча б подивитися, прочитати, чи нам вона сподобається, чи не сподобається. Якби ще там писали коротенький зміст, і можна було б взагалі так не витрачати кошти. Ззаді є ж анотація, в принципі, можна, да? Так, але все одно не настільки детально. А ми продовжуємо. Далі у нас традиційна рубрика «Зробити». Робили разом. Ідея розмалювати стіни нашого цього корпусу головного виникла дуже майже одразу, коли заїхали у цей корпус. Ці стіни, якби вони були дуже сірі, дуже сумні, і майже одразу серед студентів та викладачів виникла ідея щось з ними зробити, якось їх оживити, щоб вони надихали. Перш за все, ми оголосили конкурс на ескізи. Ескізи надходили від різних людей, від професійних художників, від наших студентів, від студентів інших вищих навчальних закладів. І наші студенти подавали дуже багато ескізів, і частина стінописів – це саме ескізи, які були намальовані і придумані нашими студентами. Причому студентами різних факультетів. Конкурс стінопису взагалі був присвячений трьом темам. Трьом темам, які є для нас дуже знаковими і важливими, як для університету. Перша тема – це Донецьк і Вінниця. Два міста, які, безумовно, відіграють велику роль, відігравали і відіграють велику роль у долі університету. Друга тема – Василь Стус, наш випускник, герой України, постать, яка, ну, доля якого, в принципі, схожа з долею університету. І ну, для нас почесно носити його ім'я. І третя тема – природничі науки. Тому на стінах можна побачити малюнки, які присвячені цим трьом темам. Перше місце посів наш студент Олексій Левченко хімічного факультету з малюнком «Наші молодші наукові співробітники». Просто у наших хіміків неперевершене почуття гумору, і вони таким чином бачать своїх викладачів і сподіваються, що хтось з викладачів в цих котах впізнає себе. Стіни розмальовувала команда художників. Також мені випала нагода приєднатися до їх команди і втілити свій ескіз самостійно.
На стіні зображені благородні гази. Мені хотілося вигадати щось таке неординарне, в такій жартівливій, можливо, формі, щоб воно краще запам'ятовувалося студентам. Я малювала ескіз до малюнку «Важкі метали», «Heavy Metals», також у цьому коридорі. На стіні з «Heavy Metals» зображені усі важкі метали з періодичної таблиці Менделеєва. Вони у такому образі рокерів. Три найголовніші, найважчі метали знаходяться на сцені як рок-зірки, а інші важкі метали як публіка. Адже я спеціально хотіла так наочно зобразити якби наукову складову у творчому характері. Тобто, щоб це легко запам'ятовувалося зоровою пам'яттю. Дуже гарно нарисовано, красиво, прекрасно. Це прикрашає нас університет, і він стає якби яскравішим. Я кожен день ходжу цими коридорами, і мені дуже подобаються малюнки. Вони піднімають настрій. У нас є такі амбіційні плани. Створити таку креативну атмосферу у всіх наших корпусах. Що ж, друзі, продовжуємо. Нагадаємо, сьогодні Міжнародний день дитячої книги. Книг вистачає на різний смак. І письменники дитячі, вони черпають, так би мовити, енергію і фантазію з різних подій, зокрема, і з фестивалів, які відбуваються у нас у Вінниці. «Золотий птах», саме так називається казка Галини Крюк, а написана вона з нагоди того, що відбувається у Вінниці міжнародний фестиваль «Золотий птах». І про нього більше нам розповість сьогодні Валентина Лосовська, координатор культурних заходів громадської організації «Центр культурна стратегія 21 століття». І Тетяна Опушко, переможниця 21-го міжнародного фестивалю «Чехочинські творчі зустрічі». Вітаємо вас у нас в студії. І розкажіть більше про ось цей міжнародний фестиваль «Золотий птах». З 19 по 21 квітня у нашому місті буде проходити другий міжнародний пісенний фестиваль «Золотий птах» для дітей та молоді з обмеженими можливостями. Але, власне, це вже буде четвертий фестиваль, який вже став традиційним. Яка ж мета нашого фестивалю? Перш за все, це створити платформу для реалізації пісенних талантів дітей та молоді з функціональними обмеженнями, сприяти їх самоствердженню та інтеграції в суспільство, привернути увагу громадськості до дітей та молоді із певними функціональними потребами. І, мабуть, не є таким маловажливим, як розширення культурних міжнародних зв'язків. Хочу наголосити на тому, що біля витоків цього фестивалю, власне, народження цього фестивалю, була Клюса Марія Михайлівна, а ініціатором, натхненником стала Бушинська Людмила, відомий дизайнер торгової марки «Рута». Власне, вона і є головою громадської організації «Центр культурна стратегія 21» і активний громадський діяч. І хочу підкреслити те, що організовували цей фестиваль громадська організація «Центр культурна стратегія 21», торгова марка «Рута», культурний центр «Галерея 21», департамент культури Вінницької міської ради, департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Але кожен захід, де б він і як не відбувався, він повинен мати сприяння і підтримку. Нам досить активно сприяли у цьому управління культури і туризму Вінницької обласної державної адміністрації, Вінницька дитяча музична школа номер
номер один, Вінницький обласний музично-драматичний театр імені Садовського. Тобто друзів у фестивалі вистачає, так? Так. Але ще хочу сказати, що у нас є іноземний партнер, фонд ініціатив для людей з обмеженими можливостями. Про Омнібус – це Республіка Польща, який проводить щорічний пісенний фестиваль для молоді з обмеженими можливостями, який має назву «Чихочинські творчі зустрічі». І саме ось Тетяна так стала так. переможницею. Але перед цим ти взяла участь таки в «Золотому птахові», так? Так. Це твоя була ініціатива чи хтось порадив? Ну, самого першого разу я дізналася від Раїси Панасюк, це наша відома громадська діячка нашого міста. І дізналася про цей конкурс, прочитала про нього в інтернеті, подивилася, як ще до чого. Рішила прийняти участь, так як дуже цікаво, це було щось нове для мене, тому що до цього таких масштабів я не знаю, не охоплювала ще до конкурсів. І дійсно, і підготовка була на вищому рівні. Дійсно відчувалось плече професіонала, тому що і були як інструктори по вокалу, допомагали і візажисти, тобто все було на вищому рівні, і конкурс дійсно, як це, не зря він вийшов на міжнародний рівень. Що ти виконувала? Чим відкорила серця журі та глядачів? Ну, коли я ще приймала перший рік участь у цьому конкурсі. Взагалі я вже якби в фіналі, можна сказати, виступала з піснею «Вінниця». Це пісня нашого вінницького композитора Юрія Вороніка. І не знаю, ця пісня тепер ніби візитівка моя, тому що доволі часто виконую її, так як пісня дуже гарна про наше місто. І я думаю, що це був правильний вибір щодо цього конкурсу з цією піснею. А я хочу додати, що Таня підкреслила, що дійсно такий вагомий міжнародний конкурс, те, що уже другий рік поспіль ми проводимо цей прекрасний проект під патронатом першої леді держави Марини Порошенко. Так, пані Валентино, скажіть, будь ласка, ось робота з дітками, така підготовка до такого фестивалю, наскільки це важка праця, чи, можливо, вона цікава і виправдовує себе? Ви знаєте, що вся ця робота, починаючи із прийому заявок і до завершення самого фестивалю, це робота кропітка, але дуже приємна, тому що вся наша команда нашого інтершику працює від початку до самісінького, як то кажуть, кінця, до завершення того, що вже ми маємо результат, сам виступ. І це дає насолоду від того, що ти відкриваєш таланти, що ти працюєш з цими дітьми. І найголовніше, мабуть, те, що громадськість відкриває по-новому для себе ось цих дітей і бачить, які вони талановиті і що вони заслуговують на ту велику платформу пісенну, на якій вони виступають. Бо, можливо, хтось про них і не знає, і навіть не має уявлення, що вони ось такі є. От цей фестиваль у нас проходить у таких три етапи. Спочатку приходять заявки, анкети, присилають пісні, прослуховуються записи, а потім йде живий відбір. І нарешті, причому відбір робить професійне журі, яке очолює народна артистка України Ірина Швець. Я думаю, що це ім'я відоме в світі, і ми можемо довіряти. І хочемо сказати вже, а заключний концерт, це заключний етап, це гала-концерт, який проходить уже теж традиційно у нашому драмтеатрі. Хочу наголосити на тому, що ось у нас про таких дві вікові групи беруть участь у цьому фестивалі. Молодша і старша. Молодша 10-15 років, а старша 16-23. І якщо на перших етапах, першому фестивалі у нас було, так би мовити, ну, чітко 10 і все. Тепер у нас уже, особливо цього року, у нас був великий конкурс і був відбір, і ми сподіваємося, що вони покажуть себе якомога краще. Я хочу сказати, ще назвати ті імена, які, ну, запам'яталися у минулому році. Минулого року у нас брали участь 11 областей України. Це і Івано-Франківський, і Донецька область була, і Харківська, і Закарпатська. І було два представники із Республіки Польща.
переможці мали нагороди гран-прі і перші, другі, треті місця. Але що цікаво, що у минулому році ми якось так зробили, що гран-прі і перші місця зайняли поляки, надали їм ось таку можливість, так би мовити, показали їхній талант, красу. Але що цікаво, що ми побачили високий рівень. Правда, Таня, є нам на що рівнятися, і це для нас досить так показово. А цього року у нас дещо, я хочу сказати, інший такий прекрасний колір набуває наш фестиваль, те, що у нас у цьому році географія значно розширилась. Якщо то в нас були тільки поляки, то цього року у нас вже беруть участь і учасники із Молдови, і з Грузії. Це для старша група. І причому саме старша група має ось такий географічний, я б сказала, міжнародний акцент, який свідчить про те, що ми набираємо сили і набираємо ваги у нашому фестивалі. Так, і Тетяна, розкажи, будь ласка, чим для тебе, можливо, мають значення ось такі фестивалі? Що вони для тебе? Це можливість показати себе, можливість познайомитися з іншими виконавцями, чи взагалі якийсь такий, можливо, етап у твоїй співочій кар'єрі? Ну, за співочу кар'єру це ще можна не говорити, але дійсно такі конкурси є насамперед великим досвідом, тому що дійсно рівень високий і є чого повчитись, можливо, у чомусь показати себе. Дуже багато нових знайомств. Ну, тобто ми до цих пір списуємось з друзями з Польщі, з інших міст нашої країни, до цих пір підтримуємо зв'язок. І взагалі дуже цікаво і дуже приємно, що саме у нашому місті проходять такі конкурси, які підтримують саме таких дітей, тому що у нас ще цієї підтримки дійсно не вистачає. І дійсно рівень дуже високий, і до цього готується команда справжніх таких професіоналів. І просто приємно прийняти участь у чомусь такому масштабному і грандіозному. У Польщі ти була, так? 21-й міжнародний фестиваль. Як тобі там ось атмосфера, інша країна, можливо, незрозуміла мова? Було легко чи важко? Ну, мовний бар'єр трішки якби відчувалося, але все ж таки, знаєте, хочете спілкуватись, мови знайдете. Допомагали і якось, мови, в принципі, схожі, то і друг другу щось допомагали. Вони трошки української вчилися, трошки польської. Було дуже цікаво з ними спілкуватись. Рівень у них також дуже високий, тобто є з чим дійсно зрівняти, щось побачити нове. Багато знайомств, а таке як мовний бар'єр, це для нас не було перешкодою, я думаю. Тобто музика і спів у вас об'єднували, так? Чим особливий цьогорічний фестиваль? Як всі йдуть вони по одному сценарію, чи можливо щось щороку додаєте нове, якусь родзинку? Справа в тім, що кожен із учасників подає заявку і присилає запис своєї пісні. Вимога українська пісня обов'язково і ще одна. І вибирають. Але що вже цього року, слід відмітити, що було дуже важко і складно вибрати із того багатства пісенного, який ми вже мали. То це вже досягнення. Крім того, тобто щороку учасників дуже багато. Да, і цього року особливо. Крім того, ще цікавим є той факт, що ми, так би мовити, теж маємо і майстер-класи з вокалу, як ми це побачили у поляків, і така буде психологічна підтримка для учасників. І хочу наголосити, що їм дуже подобається всім учасникам у нас, тому що ми їх, так би мовити, зустрічаємо, тільки вони приїхали, селимо в готелі «Поділля». Далі харчування, різні розваги, все це для них, щоб вони відчули, що особливо поляки, що вони в Україні, а інші, хто приїжджає у наше місто, дуже приємно чути з інших областей, навіть зі Львова. Ось минулого року Гриці Іван разом із Танею їздили у Польщу, то Львів вже ж у нас таке, знаєте, гонорове місто, яке вважають, але львів'яни теж у захопленні від нашого міста, і саме це, так би мовити, підтверджує, що ми йдемо правильною дорогою і що нам
треба зростати і розширювати свої обрії такі творчі. Якщо вже до нас їдуть із-за кордону, скажімо, то це вже міжнародний фестиваль. Це вже наша вага і наше досягнення, скажімо так. Це вже, так би мовити, молодь прагне зрозуміти, що ми робимо і як. І домагаємося таких успіхів. Що ж, і успіхів ми бажаємо вам, бажаємо усім учасникам. І, звісно ж, про музичну кар'єру співочу не бійся говорити, думати і мріяти. І нашим телеглядачам нагадаємо, що сьогодні до нас приходили Валентина Лосовська, координатор культурних заходів громадської організації «Центр культурна стратегія 21-го століття» і Тетяна Опушко, переможниця 21-го міжнародного фестивалю «Чехочинські творчі зустрічі». Що ж, ми... На завершення я би хотіла звернутися до вінничан і гостей нашого міста. Запрошуємо вас на гала-концерт. Так, приходьте на гала-концерт. Пісенного фестивалю конкурсу «Золотий птах» 21 квітня о 16-й годині Вінницький обласний музично-драматичний театр імені Садовського. Вхід вільний. І я думаю, що ви одержите естетичну насолоду, відкриєте для себе світ краси і сонця і на пісню подивитеся по-новому. Душа відгукнеться добром і радістю. До зустрічі ми вас з нетерпінням чекаємо. Так, музики багато не буває, тож, друзі, 21 квітня приходьте, слухайте, насолоджуйтеся і вболівайте за того виконавця, який вам буде до душі. Ну і ми продовжуємо далі, у нас музичний кліп. Бачиш цей самотній світ людей, і темно, звісно, тримає міцно, наче всі з глузду розійшли. І потяг наш по колу їде ніби сотні днів. Розтоплювали сніг, щоб пити воду, щоб бути поряд. Звуки стерео ночі. Ей, ей, так тихо, тихо. Ей, ей, все складається з дрібних речей. Ей, ей, так тихо. Все
все складається з дрібних речей. Ей, ей, так тихо, тихо. Ей, ей, дотиком твоїх сумних очей. Ей, ей, так тихо. Міжнародне дослідження показало, що люди читають найбільше Індії. Ну, не дивно, адже там країна одна з найбільших по населенню людей, тому і не дивно. Але вважається, що вони не досить освічені. Так, не досить освічені. Далі йдуть такі країни, як Таїланд, Китай та Філіппіни. Також багато читають в Люксембурзі, Німеччині, Фінляндії, Австрії. А найменше, вважають дослідники, читають люди в Румунії, Португалії та Болгарії. Ще менше читають у Туреччині, Сербії. І десь ми так посерединці знаходимося, Україна, так? Ну, не відстаємо ні туди, ні сюди. Але читати можна будь-що. Це і журнали, і газети, і різні електронні книги. І, звісно ж, не забуваємо про те, що читати потрібно з дітками. І головне, щоб дітки читали. Книги нехай будуть таким пріоритетом над тими різними гаджетами, на які витрачає час дитина та й дорослий. Ну і наступна наша рубрика саме про дитячі книги. Дивімося. Привіт, друзі! У програмі «Новий день» ми продовжуємо вас знайомити із цікавою дитячою літературою. Сьогодні чергову розповідь нам підготував юний експерт Ярослав Білик. Вітаю тебе, Ярославе! Привіт! Здравствуйте! Розкажи, будь ласка, що це за Армстронг? Хто це такий? Це людина, яка перша літала на місяці. Так, а ось бачу, тут написано «Неймовірні пригоди мишеняти». Що це за мишеня? Мишеня, воно хотіло всім своїм друзям по своїм кресленням розказати, що місяць – це велика кам'яна куля. Інші думали, інші, що це просто гігантський круг сиру. І він дуже розчарований тоді був, тому що не знав, як розповісти своїм Мішам, що місяць – це кам'яна куля. І тоді воно вирішило полетіти на місяць. Воно збудувало свою катапульту-будильник, сіло, відпустило колготи і полетіло. І потім воно почало тормозити в польоті, тому що було недостатньо дистанції. І прийшлось знову щось будувати. І він збудував ракетні сани. Але коли докрутив останню гайочку, то ракетні сани завелись, полетіли і спалили все його містечко, там, де він креслив. І він врятував тільки одне-одненьке креслення, з якого він пішов в інститут, навчився зробити скафандр і зробити ракету. А знаєте, як він перевірив скафандр? Відповідаю. Він заліз в акваріум до своєї золотої рибки, поплавав там чуть-чуть і потім виліз. І сказав, напевне, рибці не сподобалось, коли у неї в акваріумі опинилось миша в скафандрі. І тоді воно збудувало ракету, хотіло вже полетіти на місяць, але воно ж не знало, що його вже розшукували. Хто розшукував мишенятку? Три шпигуна і дві собаки. А навіщо вони шукали його? Тому що коли опинився будильник в повітрі, то вони знали, що по розмірам, що це зробила миша. Тобто вони хотіли вкрасти його ідеї чи взагалі заборонити йому літати? Вони хотіли в нього забрати креслення та заборонити літати. І чим завершилась ось ця така неймовірна космічна історія? Тим, що всі миші йому
аплодували з великими оваціями з поверненням місячним мишеня, щоб довести своїм друзям, що це зовсім не сир, воно забрало з місяця камінчик. Ми ще там ці сказали, що це був маленький крок для мишеняти і гігантський крок для людства. І тут невеличка історія космічних подорожей. Про Галілею Галілей, Костянтин Цілковський, Роберт Годард, Мавпочка, собачка Лайка, які було всього 3 місяці, і потім вже з Радянського Союзу Юрій Гагарін, а потім ще американці. І тепер першою людиною на місяці можна називати Армстронгом. Пам'ятайте, маленькі кроки можуть привести до великого успіху. Дуже гарна порада і дуже гарна розповідь у цій книжці. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше щось про космос, про те, як туди мріяли полетіти, читайте ось цю книгу, яку вам порекомендував Ярослав Білик. І до зустрічі! Мама Ярослава Білика, або ж Ярика Читарика, як його ще називають, сьогодні у нас в студії. Це Юлія Білик-Пташинська. Вітаємо тебе, Юлія. Привіт. Такий гарний експерт, літературознавець юний. Як відбувалося прищеплення любові до читання? Ой, це відбувалося ще з самого дитинства, ще він не тямив взагалі себе як людина, ось тільки він собі лежав таким качанчиком, і я вже починала йому читати, розповідати різні вірші, відкривала, коли пеленала його, відкривала просто ноутбук, читала з ноутбуку коротенькі такі історії, віршики, потім вже вивчала це на пам'ять, ну а так от з пелюшок, можна сказати. Дуже цікава розповідь. Ну так, ви знаєте, що ну не можна так, от коли дитина не бачить книги, а потім поставити перед нею з десяток книг, все, давай ми будемо любити читати. Все, це ж такий плавний тобто, дуже процес. Нестача читання відчувалася в нього, коли ти вже мовчала, наприклад, так дитина звикла до того, що мама постійно має щось говорити, читати. Так, так. Я колись чула таку теорію, що дитина, щоб гарно розмовляла, її потрібно багато читати. І я дуже хотіла, щоб моя дитина гарно говорила. І, ну, звичайно, що для того, щоб він гарно говорив, гарно розмовляв, щоб в ньому було розвинене мовлення, добре розвинене мислення, я почала вкладати в це спелюшок. Ну і, власне, я тепер розумію, що то був правильний мій вибір, і я була на правильному шляху, тому що дійсно в нього дуже мова така розвинена. Мені іноді здається, що він може дещо сказати навіть краще, ніж я, тому що в мене вже якісь дорослі, ну, можливо, якісь комплекси, зажими, а дитина, вона більш безпосередня, і так як в нього це мовлення таке досить вільне, він собі досить вільно почувається навіть з дорослим. Скільки ви в середньому витрачаєте час на книгу? Тобто є якісь певні дні, які ви читаєте, які ви не читаєте? Ну не можна. У нас немає такого, що от якось все повинно бути за графіком. У нас це все якось так. Ми можемо тиждень не читати, тому що в нас все дуже загружений графік. І в нас там сьогодні одна школа, завтра там інший гурток, післязавтра спорт. Потім в мене ще якісь активності. І ми можемо тиждень не читати. Зате наступного тижня в нас буде якісь щось вільніші, і ми читаємо зранку, і ввечері, і взагалі цілий день. Ну, і все залежить ще від вибору тої книжки, якої ми читаємо. Буває таке, що Ярослав, ми просто перечитуємо її, відкладаємо, ну, поспілкувалися, поговорили щось, і все. А буває таке, що Ярослав бере цю книжечку, сам читає, і ще кілька разів її перечитує. Ну, мені тоді здається, що це не лише плюс в тому, що я з ним почитала, а що це якась книжечка, яка знайшла відгук в його, не знаю, там, розумі, сердечку в душі, і він щось там собі мотає на вус, як кажуть, і робить якісь свої висновки. Я тоді з цього дуже тішуся. Ну, зрозуміло, коли дитинка не вміє читати, читають батьки, так? Так. Коли Ярослав навчився читати, йому цікавіше вже ж самому гортати сторінки і читати, чи все-таки теж просить тебе, що мамо, почитай? Ну, як йому? Такий вік. Він береться вже сам читати, він пробує, в нього вже є якісь смаки, я дивлюся, що йому більше подобається, як він взагалі на літературу реагує. Ну, звісно, він ще просить, мамо, почитай. Єдине, що скажу, що коли він був менший, було читати набагато легше, тому що він ще був дитиною, фактично, зараз вже більше активності з'явилося, і дитина просто вже під вечір настільки змучена,
що ми так тільки до подушки і вже спимо. От. А коли він був менший, то, звичайно, було більше можливостей почитати. Навіть в той час, коли Ярослав там хворів, там, чи був вдома, чи якісь були там, ми не відвідували там якісь заклади чи садочок, ми сиділи вдома, читали, ми могли ту стелезну книжку прочитати буквально за 3-4 дні. І це теж, ну, відповідно, і такі от кількість прочитаної літератури була більша. Ви активна мама, де берете час? Ви знаєте, що, ну, часу мені до цих пір не вистачає, але я активно, я все планую. Якщо я не запланую, мене нічого не вийде. Тому я планую заздалегідь і я планую постійно, щоб в мене було все структуровано, все чітко, в мене кожен день розписаний. Ну, тому що таке життя, без цього ніяк. Постарайтесь, так? Так, сьогодні ми говорили про те, що психологи вважають, дитині варто купувати ту книгу, яка подобається, ну, не батькам насамперед, а самій дитині. Чи дотримуєшся ти цього правила? Чи все-таки купуєш, Ярославу, ту книгу, яку сама хочеш прочитати? Ну, я, чесно кажучи, вперше користуюся спочатку своїм життєвим досвідом і якось вибираю те, що спочатку це було так принаймні, що я обираю те, що мені до душі, а вже потім якби запитую питання. Якісь його вподобання, якісь інтереси, якісь нюанси, але звичайно, що я враховую його інтереси. Було таке, що я вважала, що йому піде книжка, сподобається книжка, а він до неї не проявляв жодного інтересу. І на ту книжку, з якою я вже думала, що він виріс, що це для нього вже не актуально, і він над нею сидів, перечитував кілька разів, для мене це теж було здивування. Ну, тут не вгадаєш, тут треба, ну, лише, я думаю, що в таких ситуаціях треба брати кількістю. Пропонувати дитині стільки, щоб був вибір, щоб дитина могла зрозуміти свої вподобання, щоб мама чи батьки могли побачити, що ж подобається дитині, на що вона звертає увагу. Тому що ми все ж таки, так, це хоче дитина, але ми все ж таки різні, і це вже особистість. Треба враховувати його інтереси і та цікавості. Які книзі надаєте перевагу? Наші все-таки, чи от іншому? Взагалі не зациклююсь на цьому. От взагалі, я просто віддаю перевагу тому, наприклад, що для нас сьогодні актуально. Там якісь чи подорожі, от ми кудись поїхали, для нас все ж може бути актуально про подорожі. Чи там щось у нас в сім'ї, якесь свято відбулося, це може бути якась книжка про традиції, щось таке. Для мене немає таких от кордонів, я взагалі вважаю, що не треба ці кордони ставити, тому що, знову ж таки, я повторююся, що головне – надати оцей широкий вибір дитині, щоб була можливість побачити, зрозуміти себе, пізнати. Ну, я бачила в житті таку ситуацію, коли бабуся купувала дитині лише українські народні казки. Ну, це добре, я не скажу, що це погано, але коли лише… На певному етапі, але, можливо… Але, так, звичайно, але коли визначить. Це лише українські народні казки, дитина не бачить нічого більшого. Якби в меню в читацькому повинна бути література різних жанрів, різних видавництв, різні маленькі, великі книги, іграшки, книги, картонки, книги, розглядалки, там різні автори, щоб дитина могла теж відчути. А то що це мені тільки одне? Я ж... Колобок та й колобок, так? Ну так, колобок та й колобок. Сучасні автори чи класика? Чому надаєш перевагу ти? Класику потрібно читати. В нашому списку, вони, до речі, недавно мене запитували, чи ми читаємо класику. Я перейшла після цього додому, переглянула, що ж ми там перечитували з класики. Було багато адаптованої літератури для маленьких, тому що, ну, Ярославу ж тільки ось-ось виповнилося 8 років, а наш читацький досвід уже досить великий. Так, було багато адаптованої літератури для діток. І, знову ж таки, не завжди класика, не завжди... Я думаю, що потрібно міксувати, чергувати і, ну, знову ж таки, давати дитині можливість пізнати різні жанри і різну літературу, щоб вона могла себе відчути в цьому процесі і, як скажімо так, насолодитися цим всім. Хто із сучасних авторів, можливо, припадає до душі малюкам? Ну, не буду говорити за всіх, я скажу за Ярослава. От йому дуже сподобався той самий Дерманський, наш славнозвісний. Ми його кожний раз ми про нього говоримо. Чому така особливість творів Сашка Дерманського, що його читають і дорослі, і діти, і бабусі, і дідусі, і всі така сімейна традиція? Я думаю, що особливість Дерманського в тому, що в нього твори легкі і досить такі написані з гумором. І немає такої якоїсь настанов, повчань. І, можливо, саме через те, що там багато гумору,
Ну, Ярослав, коли читав цю маляку, він просто реготав, і я разом з ним. І я не знаю, від чого я реготала більше, від книги чи вже від того, як моя дитина реагує на ці тексти. Остання книга, яка Ярослава дуже зачепила, це була книга Наталки Малетич «Іль або казка про народження». Я думала, це було для мене здивування. Що це історія? Це історія про життя дітей до народження. Дуже душевна, дуже там, ну, в книзі книга це така суцільний такий комок любові, ніжності. Це про те, що роблять дітки ще задовго, як вони з'являються в мами в животику. Я, справа в тому, що я Ярославу розповідала, таку собі придумала казочку про те, що я дуже хотіла, щоб він з'явився в мене, що я якось знала, що він в мене буде. І йому ця історія дуже подобається, він мене майже щовечора просить розказати цю історію. Мама, розкажи, як я був маленький, розкажи, як я жив в тебе в животику. І якось його це так зачепило. І там ця казочка теж, от, як дитинка живе спочатку, чому дітки не з'являються одразу, коли батьки хочуть? Значить, дитинка ще не готова. Або батьки ще не готові. Дитинка бачить, що ось там щось не те відбувається, що я не хочу ще до вас прийти у світ, тому що ви сваритеся, наприклад. От. І Ярослав це так перечитував. Спочатку я читала кілька разів, потім він сам перечитав. Потім вже ця книга в нас лежала збоку, ви вже, ну, вже скільки разів вже можна читати, вже хочеться щось нове. І він ще давай, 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 давай. І от така от, власне, була для мене здивуванням, тому що, ну, нібито вже і перечитали, і виросли, але дуже часто в книгах, ну, не часто, можна сказати, обов'язково має бути написано, для якого віку, дошкільного, молодшого шкільного, чи часто ти прислухаєшся до ось тих рекомендацій, чи все-таки вибираєш книгу на свій смак? Я думаю, що я все ж таки інтуїтивно вибираю. От я так от дивилася, які ми книги в якому віці читали, було написано для молодшого шкільного віку, а ми їх читали там в 5 років, тобто це був дошкільний вік. І якось кожна дитина все ж таки індивідуальна. Можливо, комусь це вже це ще зарано, а для когось актуально, а для когось уже пізно. Тут треба просто вивчати свою дитину, давати широкий вибір літератури, експериментувати, тому що навіть книги одного і того ж автора можуть зайти, можуть не зайти. Може сподобатись, може не сподобатись. Це ж все, ну, просто це батьки самі повинні хотіти цим займатися. Тому що це потребує великої кількості і часу, і сили, і енергії, і, власне, сісти, почитати, виділити час. Ну, це теж треба спланувати таку подію. Як впливають на процес сприймання історії ілюстрації? Я, наприклад, бачила, що існує чимало книг, ілюстрації, ну, можна посперечатися над ними. Різні такі образи, можливо, які дитині буде сприймати важко, але новаторство художника вражає просто. В сучасній літературі так, дуже багато таких ілюстрацій, до яких ми не звикли, тому що ми так ще більш, ну, як, якщо це котик, то це має бути наш класичний котик в нашому розумінні. Іноді цих котиків малюють там з бантиками рожевими. Мені не завжди це подобається, тому що, ну, я думаю, що це таке, знаєте, банальне сприйняття того самого там якогось там чи котика, чи якогось іншого поняття, чи події, чи те, що там зображують. Тут так само, як і з літературою, як і з текстом. Мені здається, теж кілька різні варіанти треба подавати. Хоча я іноді мені теж не всі ілюстрації мені подобаються, не всі, але я то я, а моя дитина, вона вже живе зовсім в інших умовах, зовсім в іншому світі, і в неї перед очима теж зовсім інша інформація, як кажуть, ця інфографіка. Тому я просто вчуся це також приймати. Кілька мовні книги, ми сьогодні про них згадували. Наскільки вони допомагають дитині, можливо, вивчити іноземну мову? Мені подобається. І чи багато таких книг у твоїй бібліотеці домашній? Ми маємо такі книги українсько-англійські. У нас є книга українсько-англійсько-польська. І, ну, до німецької ми не дійшли. У нас от англійські, так, і от і польські є. Ну, мені подобається, тому що навіть мені, як мамі, легше зорієнтуватися, чи там я щось можу забути, чи не второпати, а коли є переклад, це досить легко. Єдине, що треба, якщо ви читаєте вже іноземною мовою, то це вже потрібно читати так, як треба, без, ну, щоб потім не перевчати дитину, тому що ж вони ж дуже легко все сприймають, вони кубки прочитали, і дитина не зрозуміла чи завчила неправильно. Тому я люблю, мені подобаються такі книги, і хочеться, щоб їх було більше у наших магазинах. І на завершення, скільки книг у твоїй домашній бібліотеці? Підраховувала чи? Я думаю, що близько сотні, можливо, більше.
Саме дитячої, так? Так, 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 дитячої. Тому що я сама дуже люблю дитячу літературу. Я просто зараз її якось її роблять і продукують. Вже не встигаєш навіть слідкувати за всіма новинками. І буває, що і не всі новинки ти просто встигаєш охопити. Буває, випадково заходиш в якусь книгарню і бачиш цю книжку. Боже, як я таке пропустила? Це ж такий склад. Що ж, дорослі не лінуйтеся читати дитячі книги. Як бачимо, що в них і для себе можна почерпнути багато цікавого. Ми ж подякуємо непосидючій мамі Юлії Білик Пташинській за таку цікаву розповідь. Не лінуйтеся читати з дітками, знаходьте хвилину, годину, аби провести разом час із дитиною. А наступна інформація теж буде цікавою як для батьків, так і для малечі. Дивімося рубрику. Батьки завжди стикаються із проблемою дитячої істерики. Як її вирішувати краще і найменш болісно для дитини, ми дізнаємося сьогодні. Малюки не вміють контролювати свої емоції. Нерідко саме через це трапляються дитячі істерики. Однак існують теж інші причини. Істерика може проявлятися з найраннішого віку і до підліткового, але значення в неї може бути різне. Наприклад, є ситуативна, а є постійна, так, яка супроводжується підняттям різким голосу. Відповідно, дитина заявляє таким чином про свої якісь незадоволені потреби, виражає таким чином емоції. І тільки батьки, знаючи про те, що могло спровокувати, можуть якось відреагувати. Поміркуйте про зміни, які відбуваються в житті дитини приблизно дворічного віку. Від дня її народження батьки задовольняли усі потреби. Коли вона плакала, мама і тато одразу поспішали. Вони переживали, чи немовля не захворіло. Може, воно голодне, чи у нього щось болить, чи треба міняти пелюшки. Батьки робили усе, щоб дитина почувалась добре. І це правильно, адже немовля повністю залежне від батьків. Приблизно у 2 роки дитина помічає, що батьки вже менше їй догоджають. Раніше вони задовільняли усі бажання, а от тепер очікують, щоб дитина сама підкорилась їхнім. Ролі змінилися, і дворічний малюк протестує, скажімо, влаштовує істерики. Є криза першого віку, як є новонародженого, більш першого, коли дитина сепарується трошечки від батьків, і при цьому хоче, сама має простір, стає на ніжки, щось брати в ручки, доставати, ходити, простір її збільшується. І в такому випадку вона може заявляти дуже голосно про те, що вона щось хоче. І таким чином намагається привернути увагу, щоб їй подали щось з верхньої полки, наприклад. В 3 роки дитина стає: я сама хочу зав'язати шнурки, хочу сам одягатися, тобто таке йде відлучення від батьків, і в цей час дитина також може дуже голосно проявляти ситуативно на вулиці або вдома, наприклад. Потім вікова криза 5-6 років, коли дитина йде в підготовка до школи, вона йде в школу, і таким чином також дитина може проявляти якесь незадоволення, не подобається однокласники, конфлікти певним чином. І ось таким чином вікові кризи проявляються в залежності від віку дитини. Несвідома істерика розгортається неконтрольовано. А от свідома для дітей старшого віку – спосіб домогтися бажаного. Це вже каприз. Щоб такі капризи не заохочувати далі, не ведемося на них. Розказувати, спілкуватися, о чому-то договорюватися, об'яснювати. Якщо це вийшло, то, звісно, добре, але не завжди вийшло. Попытаться его отвлечь. Найчастіше з дитини залишається мама, яка емоційно включається і підкорюється там прохання дитини, в історичному такому ключі. Дуже важливо, як кажуть, немає глядачів, немає актору, в принципі, оцю істерику, кому спостерігати. І зазвичай, коли мама, наприклад, залишає дитину і каже, відповідно до віку, наприклад, якщо дитині 5 років, потрібно 5 хвилин залишити дитину на самоті і сказати, що я бачу, що ти зараз емоційно дуже збуджений. Ти злишся, що я тобі, наприклад, не дозволила дивитись мультики, чи я тобі не дала ту іграшку, тому я тебе залишаю на 5 хвилин і повернуся, або повернешся сам. І при цьому, щоб ти заспокоївся, тоді ми з тобою поговоримо.
І коли дитина залишається сама, саме в цей час вона переживає дуже важливі стани емоційні. Перше – це злість і роздратування на дорослого, яким задовольнив дитячі потреби. По-друге, це страх, що його залишили і він нікому не потрібен. Після цього наступає наступна фаза сум. І дитина обов'язково має це прожити, щоб навчитися справляти своїми емоціями. Коли вона не може надалі справлятися, вона буде задовільняти свої потреби за допомогою дорослого. І є такий процес, який залежних відносин і трошки маніпулятивний процес. І коли мама повертається, наприклад, до п'ятирічної дитини через 5 хвилин, то в цей час дитина розуміє, що його приймають, він потрібний і відчуває любов. Але саме ці фази дуже потрібні для того, щоб дитина змогла познайомитися з емоціями, прожити їх, і таким чином будуються ці зв'язки і домовленість в цьому разі також. Зустрічаються такі діти, які ведуть себе прояви в них агресії, чи неслухняності, чи гніву, злості такої, повинно вияснити причину. В першу чергу це батьки мають проявити ініціативу, розпитати дитину, як в неї пройшов день, які друзі, чим вони займалися, яка поведінка. І якщо проявляється десь причина, разом з вихователями, з педагогами цю причину допомогти дитині подолати. Адже конфлікти, які дитина вирішує на протязі дня, на протязі часу, який вона проводить в садочку, це, ну, вони соціалізація, це буває таке часто, і дорослим потрібно їх направити, подати ідею, пораду якусь, щоб діти змогли позитивно адаптуватися до групи. Зупинити істеричний стан можна, застосовуючи такі правила. Дбати про дитину, про контакти з нею і її безпеку, не замислюючись про те, що скажуть оточуючі. Обійняти, посадити до себе на коліна і дати дитині виплакатися. Обійми допомагають впоратися з емоціями. Промовляти, що ви любите дитину, та пояснювати її почуття. По можливості забезпечити доступ до свіжого повітря. Або вмити, дати попити чи потримати ручки під струменем води. Дуже важливо бути злагодженим у сім'ї. Так? Якщо в сім'ї є якісь правила, то дуже важливо їх дотримуватися. Наприклад, якщо бабуся живе далеко, але приходить якимось часом, то при цьому важливо сказати дитині, так, що бабуся може тобі дозволяти, але ти пам'ятаєш, що в нас є правила. Да? Ми в сім'ї якби живемо за певними правилами. Тобто, що дозволяє, якби дозволяє бабуся, це не означає, що тобі можна тут так з нами. І при цьому, якби, якщо є контакт там домовлені з чоловіка, то ми кажемо, що я заборонила, ну, щоб ти про це знав. Бо буває дуже часто, що батько дозволив, бо не знав, що мама там заборонила. І в такому випадку має бути злагодженість, щоб дитина розуміла, що є дійсно правила, які розповсюджуються на всіх і від всіх членів сім'ї. Це дає дитині стабільність. Коли є стабільність, дитина тоді менш тривожна. І тоді вона розуміє, що оці рамки, які встановлені, вони діють для всіх, ну, від усіх членів сім'ї. Це загально прийняте. Дитина спокійна, коли живе у зрозумілих умовах. Усвідомлює, що і чому відбувається. Дотримується певного графіку, допомагає дорослим виконувати звичні справи. Думка психологів і викладачів однакова. Дітей насамперед потрібно любити. Потрібно з ними говорити і ставитися до них, як до дорослих. Тоді істерики будуть мінімізовані, а діти будуть щасливими. Дякуємо Олені Шевченко за чергову порцію цікавої інформації. Також до дитячих істерик, щоб заспокоїти дитину, можна й віднести книгу. Адже коли ми сідаємо і читаємо, це можна теж такий собі антистрес. Такий собі, так. І ще ми хотіли сказати, що людина, яка краде книги, називається бібліоклептоманом. Навіть є таке твердження. Найвідоміший був Стівен Блумберг, який вкрав на хвилиночку 23 тисячі рідкісних книг з 268 бібліотек. Бібліоклептоман. Його колекцію оцінили в 20 мільйонів доларів. Ну і варто згадати також, що вдавнено у бібліотеках проти таких собі Стівенів Блумбергів на той час боролися з ними так. Книги приковували ланцюгами, аби їх зберегти. Ну а наша наступна рубрика про ввічливість. Ввічливість до людей і до навіть різних предметів. Навіть до книги, так?
Тому дивімося. Мене звати Луценко Галина. Я працюю кондитером вже 15 років. Працювати буває тяжко. Буває, що посидиш трошки, вдихнеш, а буває такий день, що тільки бігом, і тільки дивиться, чи хоч би білети платило. Нюансів дуже багато є. Стоїть на задній площадці мужчина, говорить по телефону, і ну, щось там, і собака гавкає. Жінка зайшла з собакою. І дуже мужчина щось оправдовується і гукає мене. Кондуктор, підійдіть до мене. Я підходжу, кажу, що таке? Я скажу жінці, що я їду в трамваї, бо собака гавкає, вона не поняла, де я знаходжуся. Давайте будемо добрими, чемними. Ну і щоб пасажир був вічливий і добросовісний, щоб не там не дьоргати, щоб уплатив, а щоб зайшов, вже було приготовлено. А то дьоргаєш, вони ще змущаються. І так, щоб день прийшов спокійно, щоб я могла прийти додому, не виливати емоцій всіх нас на родину, а з добрим душою прийти додому. Ось така нова рубрика, яка називається «Вічливість», що розвиває і розповідає взагалі про це слово, як воно взагалі виявляється. Так, звичайно. І ще також читання книг теж виявляє таку певні почуття, як вічливість, волонтерство та благодійність. Чим більше ви читаєте, тим більше ви себе наповнюєте і знаходите для себе щось цікаве. А до нашої студії знову завітала Юлія Вознюк і підготувала для вас чергову порцію новин. Тому передаємо їй слово. Вітаю на часі новини. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день інформування про аутизм. Цю дату 10 років тому встановила Генеральна асамблея ООН. У різних країнах проходитимуть соціально-інформаційні заходи на підтримку дітей та дорослих з аутизмом. У Вінниці з цієї нагоди відбудеться акція «Діти дощу, запали сині», яка розпочнеться о півдні на першому поверсі будівлі мерії. Там влаштують виставку робіт дітей з інвалідністю. Крім того, у місті відбудеться забіг і масова акція. Мета заходу – вкотре звернути увагу вінничан на проблеми дітей з аутизмом. У Вінницькій митниці нагородили учасника бойових дій і працівника митної служби Ігоря Татомиру. Від імені спілки офіцерів силових структур та інших військових формувань за високий професіоналізм, патріотизм та відданість батьківщині під час бойових дій на сході України. Йому вручили почесну відзнаку за службу державі та медаль «Доброволець АТО». Лави патрульної поліції Вінниччини поповнили 16 новобранців, серед них двоє дівчат. Вони присягнули на вірність українському народові. Нові патрульні пройшли 4-місячне навчання. Успішно склали іспити. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Вінницької області. У Вінниці біля торгового комплексу «Плаза Парк» відбувся щорічний великодній ярмарок, де вінничани мали змогу придбати все необхідне для пасхального кошика. М'ясні та кубасні вироби, яйця, мед, олія, молокопродукти, хлібобулочні і макаронні вироби, овочі та фрукти, а також великодні сувеніри. Жителям та гостям міста було запропоновано товарів на суму понад 2,5 мільйони гривень. З 1 квітня у Вінницькій області розпочався черговий місячник добровільної здачі будь-якої незареєстрованої зброї, а також боєприпасів та вибухівки. Передавши їх правоохоронцям, власники автоматично звільняються від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання. Позбутися зброї та уникнути покарання можна до 30 квітня. Нагадаємо, у жовтні минулого року у Вінницькій області під час місячника добровільної здачі зброї поліція зібрала понад 100 снарядів, кілька гранат, близько 70 рушниць, карабінів та півтора десятка газових пістолетів.
Цими вихідними у Хмільнику у сміттєвому баку перехожі знайшли труп новонародженої дитини. Про це повідомив місцевий правоохоронець Олександр Рибак на своїй сторінці у Фейсбук. На місце події прибули групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та співробітники кримінальної поліції. В ході проведення розшукових заходів було встановлено особу матері. Наразі вона дає покази слідчому. Проводиться експертиза, за якою мають встановити причину смерті немовляти. Відкрито кримінальне провадження. Матері загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. У Вінниці в поминальну неділю безкоштовно підвозитимуть містян до міського кладовища. Про це повідомив виконавчий комітет Вінницької міськради. Так, до цвинтаря в Лукомилешківську перевезення відбуватиметься за маршрутом. Від площі Перемоги до кладовища, з кладовища до зупинки Нансена. Також 15 квітня буде обмежено рух для приватних автомобілів по вулиці Данила Нечая. Водіїв просять заздалегідь скласти свій маршрут, аби уникнути заторів у святкові дні. І на завершення випуску. П'ятирічна вінничанка Адель Череватова отримала титул «Міні-топ-модель України». Модний показ проходив у Києві. Участь у ньому взяли 23 учасниці. Дівчина вразила журі безпосередністю та природністю рухів, жестів та міміки. Нині юна вінничанка готується до світового конкурсу. І про погоду. Сьогодні у Вінниці очікується 6 градусів тепла. Хмарно. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 13:30. Вдалого дня! Програма «Новий день» триває, ми продовжуємо ділитися з вами цікавою інформацією. Так, вчені вважають, що людина, яка не снідає, схильна до серцево-судинних захворювань, стресів і ослаблення імунітету. А ще дослідники кажуть, що їжа впливає на наш настрій, як на його погіршення, так і на покращення. На погіршення впливають такі продукти, як копчене м'ясо, ковбаси, картопля фрі, маргарин і різні нектари, також солодка газована вода. Тому уникайте цих продуктів, якщо бачите, що входите у стан депресії. А щоб покращити свій настрій, варто їсти фрукти та овочі. А ще варто слухати музику, тому саме для вас музичний кліп. Сьогодні завтра.
і вимкни світло, а ми ще є. І це найголовніше — жити так, щоб радіти всьому. Жити так, бо лише сьогодні. Завтра хтось зайде і вимкне світло, а ми ще є. І це найголовніше. Надіємось, така музична, лірична композиція підняла вам трішки настрою. А ще ми хочемо додати трішки інформації про все-таки дитячу книгу. Класиком дитячої літератури, справжнім майстром слова називають Всеволода Нестайка, автора відомих тореадорів з Васюківки. Згідно з соціологічним опитуванням Міністерства культури і Державна бібліотека для дітей, яке провели у 1990 по 1992 рік, визнали твори Теодора Нестайки найцікавішими, тобто їх найбільше читали у ті часи. І за 50 років він написав досить багато збірок, книжок, близько 40 цікавих казки там. Цікаво, що перше оповідання «Всеволод Нестайко» опублікував у 24 роки в журналі «Барвінок». І, як вже сказала Інна, його трилогія «Тореадори з Васюківки» – це пригоди Робінзона Кукурузо, незнайомець із 13-ї квартири та таємниця трьох невідомих. У 1979 році ухвалою Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури цю книгу внесли до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як один з найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. Нагадаємо, що саме сьогодні народився відомий казкар Ганс Крістіан Андерсен, і саме сьогодні у світі відзначають Міжнародний день дитячої книги. Так, так. І окрім того, іменем Всеволода Нестайка названо кілька вулиць в Україні, зокрема, населених пунктах, таких як Бердичев, адже саме звідти походить наш автор. Також Дніпро, Київ, Люботинця, Харківська область, село Мар'янське – це Дніпропетровська область. Так, і відомими письменниками це вже відомо, що називають чимало різних навчальних закладів вулиць. І перейменовують вулиці і в Вінниці. Якщо ви ще не запам'ятали, як по-новому називається та чи інша вулиця, тоді наступна рубрика саме для вас. Кожного дня ви крокуєте рідним містом і, здається, знаєте про нього все. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою Олександра Кошиця, колишня Паризької комуни. Де вона знаходиться, запитаємо у вінничан. Знаєте, де знаходиться нова вулиця Олександра Кошиця? Ні, не знаю. А Паризької комуни? Теж не знаю. Знаю тільки, який тут, ось вокруг. Це поряд тут, називається Добру. Сейчас у меня сейчас что? Куда? На базар сходить, в магазин, в аптеку. Все. А никогда не чули такое прозвище Кошиць? Слышал, но не знаю. Не знаю. Это композитор. Что сказать? Композитор. А, композитор? Да. Де знаходиться вулиця Олександра Кошиця? Проїжджаєте ще зупиночкою, виходите, спускаєтесь до Бугу. А як раніше називалась вулиця?
Парижської комуни, якщо не помиляюся. Такі кошти чула? Ні, не чула. Не знаю, де немає. Кисю там може? Він був композитор. Ну майже. Десь приблизно в тому самому дарусі. Знаєте, де нова вулиця Олександра Кошиця знаходиться? Боже, сохрані. Та же зараз все помінялося, ми тепер вже не знаємо. Молодіжі, спросіть, ми навіть не знаємо. Олександра Кошиця? Так. Не знаємо. А хто такий Олександр Кошиця? Ми знали їх. Ні. А це яка? Був хоровий парижський комуна. О, композитор був, бачите, як ми не знаємо. По-моєму, це буде. Це що, він українець, так? Так, так. А, ну бачите, як ми ще по-українськи не дуже то все знаємо. Це, мабуть, це ж у парижської комуни. Так, по-моєму, так. Парижська комуна, так вона парижська комуна, це ж давно на парижська комуна. А, зараз. А, зараз. Зараз назвали її Кошиця. Кошиця, ага, понятно. Провірте, ми не знаємо, як вона. Добре, дякую. А це парижська комуна, так, вона давно. А чому називалась парижською комуною, знаєте? Ну, Парижська комуна, так, ми знаємо, що як... Ну, це ще було то, до революції було, тому і так от буде. Я, наприклад, в Вінницю приїхала в 67-му году. От така й була Парижська комуна. Ну, я не знала, чому вона Парижська комуна. Після напруженого мозкового штурму нарешті розібралися. А не знаєте, де вулиця Олександра Кошиця знаходиться? Ні, не знаю. Я тут не живу. Це десь в цьому районі, її перейменували. Я знаю. Ну... А Парижської комуни? Знаю. Знаєте? Да. Добре, а Кошиць не знаєте, хто такий? Ні, не знаю. Ось, власне, і наша вуличка. Це досить затишна міська артерія, що починається від вулиці Київської і тягнеться аж до річки Південний Буг. Вулиця Олександра Кошиця дещо вражає своєю різноманітністю. Чому саме Олександра Кошиця, хто він такий і чи подобається вінничанам нова назва, запитаємо у них самих. Доброго дня. А підкажете нам, як називається вулиця, по якій йдете? Ні, я не знаю. Знаєте, а воно написано, Парижської комуни. А зараз Кошиця. Вам щось це прізвище говорить? Олександр Кошиця? Ні. Не чули ніколи? Ні. Навіть не підозрюєте, хто це може? Ні. Доброго дня, можна вас запитати? Ой, я спішу, дівчинки, звініться, так. Да. Олександра Кошиця – це одна з тих вулиць, де усі люди ходять досить повільно, але кажуть, що вони поспішають. Thank you.
Доброго дня, можна вас запитати? Можна. Знаєте, як ця вулиця називається, по якій йдете? Павліка Морозова, мабуть, точно не знаю. Була Паризькою комуни, зараз Олександра Кошиця. А чули, хто це такий? Ні, я не знаю, не фотографіруючи. Ні, не відстаньте. А ви також не чули, хто такий Олександр Кошиця? Ні, я далеко живу, то я не знаю. Доброго дня. Доброго дня. А знаєте, як ця вулиця зараз називається по-новому? По-новому ні, а по-старому Паризької комуни. А не. Зараз Олександра Кошиця. Ага. Щось вам говорить це прізвище? Ні. Абсолютно нічого? Абсолютно нічого. А знаєте, як зараз ця вулиця називається по-новому? Громова. Ой, ні, це вона була Громова, по-другому зараз вже, так. Да. Була Паризької комуни. Паризької комуни, так. Да. А зараз Кошиця Олександра. Кощеп? Кошиця. Кошиця. Щось чули взагалі таке прізвище? А що ви нам фотографуєте, нащо? Не знаєте, хто це такий, цей Кошиця? Не чули? Ні. Знаєте, як зараз ця вулиця називається? А, ні, вибачте. А раніше? А раніше теж, я не місцевий. А знаєте, хто такий Олександр Кошиць? Це українського рівня людина? А, ні. Знаєте, як ця вулиця зараз називається по-новому? Ну, була раніше Паризької комуни. А зараз? Затрудняюсь відповідати. Зараз Олександра Кошиць. О, оце я чула. Вам щось це прізвище говорить, хто це такий може бути? Це хтось відомий, це точно. На цій вулиці ніхто не знає, хто такий Олександр Кошиць. Що ж, із віничанами поспілкувались. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт. Олександр Кошиць – видатний музикант, видатний хоровий диригент, письменник-меморист, врешті-решт. Людина, яка неодноразово бувала в нашому місті, але це той, хто прославив ім'я ще одного видатного українця і вінничанина. І мова, безумовно, про Миколу Леонтовича. Бо саме гастролі Української республіканської капели, ініційовані урядом Української Народної Республіки і особисто Симоном Петлюрою, робили промоцію України і української справи у світі. І легендарний концерт в Карнегі-Холл з музичними обробками різноманітних українських мелодій, серед яких «Щедрик», і прославила фактично цю мелодію і дала отой потужний фантастичний поштовх для світової слави цієї різдвяної співанки. Кошиць був одружений на вінничанці. Її ім'я Тетяна Георгіївська, проживала вона на старих хуторах. І, власне кажучи, його візити до Вінниці були пов'язані якраз от з такими справами його одруження і справами сімейними в тому числі. Тож запам'ятовуємо: Кошиць Олександр Антонович, хоровий диригент, композитор, письменник, мемуарист. За доби Української революції став співорганізатором Української республіканської капели, яка гастролювала Західною Європою і Америкою. Неодноразово перебував у Вінниці, малій батьківщині, його дружини Тетяни Георгіївської. Тож спробуємо привнести ці знання у маси. Між 1939-1941 роками вулиця носила назву Паризької комуни. У 1941-му – Гулака Артемовського. 1944-го стала знову Паризької комуни. У 2015-му – Олександра Кошиця. Він був композитор, диригент український. Не знаю. Композитор український, композитор, хоровий диригент. І його дружина жила у Вінниці. Ясно. А як вам взагалі, що перейменовують вулиці? Подобається це чи ні? Ну, знаєте, на початку ні, а зараз вже звикається до цих всіх назв. Якось нормально. Композитор це був. Дякую, будемо знати. А як вам те, що перейменовують вулиці? Запам'ятовуєте якось нові чи ні? Ні, ми старі, воно нам в голову вже не йде, знаєте, як старе. Хоч я запомнила, а через минуту забула. Таке буває, можу спомнити можу. Ви був композитор український, будете знати на майбутнє. Ага. Композитор. А, добре, дякую, буду знати. Чи
подобається, що перейменовують вулиці? Немає що робити, хочуть нажитись, через то перейменовую. А оця, що ви йдете, як називається? Знаєте? Не знаю, як вона називається, на що вона мені. Я знаю, що зараз називають вулиці, це просто новизна на сьогоднішній день. Тому не всі прізвища згадуються зразу, от, як положено. А як вам взагалі те, що перейменовують? Не дуже зручно, тому що привикли до того, як уже зараз якби заново в другому місті проживають, якби таке от відчуття. Вивчайте нові назви разом із нашим гідом по місту Галиною Гулько. А ми продовжуємо далі. Нагадаємо, що сьогодні Всесвітній день розповсюдження інформації про проблеми аутизму та Міжнародний день дитячої книги. Історія пам'ятає і наступні події. У 1905 році офіційно відкрито Симплонський тунель під Альпами, що зв'язав Швейцарію та Італію. У 1912 році лайнер «Титанік» вийшов у море для перевірки ходових іспитів, які успішно пройшли. У 1958 році в Техасі зареєстровано торнадо, що розвинуло швидкість до 450 км на годину. У 1966 році радянський супутник вперше у світі облетів місяць. У 1967 у день народження народився каскар Ганс Крістіан Андерсон, який заснували Міжнародний день дитячої книги. 1968 рік в районі Зейтун, що на околиці єгипетської столиці Каїр, над хмаром коптів християн люди спостерігали в небі явлення Діви Марії. 1978 рік на американському телеканалі CBS почався показ «Далласу», такого собі серіалу, який через неймовірну популярність і запланованого п'ятисерійного серіалу перетворився у кінопопею і транслювався по телеканалу 13 років. Це, мабуть, треба мати велике терпіння і не забути, що було у попередніх серіях, аби додивитися такий тривалий серіал до кінця. Чим запам'ятається сьогоднішній день і взагалі, що цікаво відбулося чи відбуватиметься у місті та області, далі дізнаємося із новин нового дня. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Новий день» на часі новини. Вінничанин Андрій Шаповал просить міську владу встановити світофор на вулиці Привокзальній на пішохідному переході між Привокзальним базаром та оптово-роздрібною базою. У зв'язку з неконтрольованим потоком людей через пішохідний перехід щодня утворюються довжелезні автозатори. Це спричиняє забрудненню повітря, запізненню людей на роботу та створює інші незручності. Хто погоджується з вінничанином Андрієм, може підтримувати петицію на сайті міської влади. З 350 необхідних уже підписалося 120. 13-та акція «Серце до серця». На підтримку дітей з вадами слуху триватиме до 22 квітня. Традиційно тисячі волонтерів України приєднаються до різноманітних заходів. Вони збиратимуть кошти на закупівлю медичного обладнання. Символічним початком акції стане благодійний забіг дітей з аутизмом. Завершиться забіг традиційним флешмобом «Живе серце» на площі Європейській. Вінницький патруль рибоохорони розробив електронну карту для рибалок. В режимі онлайн можна знайомитись з переліком дозволених місць для любительської та спортивної риболовлі під час нерестової заборони 2018 року. В нерестовий період дозволяється здійснювати вилов риби одним поплавком або донною вудкою з одним гачком та спінінгом з берега в межах населеного пункту у дозволених місцях, які визначені органами рибоохорони. Впродовж доби рибалці дозволяється виловити не більше ніж 3 кілограми риби в водоймах загального користування. У мене вся порція інформації на сьогодні. Бажаю вам гарного дня. Ще зустрінемось. Дякую моїй сестрі-близнючці за цікаву порцію інформації. А я вам нагадаю, сьогодні 2 квітня, понеділок. Час не тільки працювати, а й потрібно відпочивати. Адже понеділок не придуманий для того, тільки для праці. Тому, друзі, на дворі весна вже починається, вже початок. Тому варто не сидіти вдома, кудись сходити, щось подивитися, можливо, кіно, театри, вистави. А в нас цього досхочу, адже Вінниця – місто велике, багато всіляких подій. Тому, щоб бути у курсі усіх подій, дивіться рубрику «Афіша». Ви завжди знайдете для себе там багато цікавого. Тому просто для вас зараз рубрика «Афіша».
Прем'єра вистави «Квітка. Пісня наяву й у снах» відбудеться 4 та 5 квітня на сцені Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Ініціатором театральної вистави був американський піаніст і продюсер соціального благодійного проекту «Незабутня квітка» Алекс Гутмахер. Світова прем'єра вистави присвячується 65-річчю легендарної «Квітки Цісих». Для малечі кінотеатри пропонують мультик «Кролик Петрик». Жанр – анімація, комедія, пригоди, сімейні. Тривалість – 95 хвилин. Кумедний кролик Петрик постійно шукає якісь пригоди на свій маленький хвостик. Ну і шкодити іншим він вміє ідеально. Але страху у цього пухнастика немає, тільки жага до нового. Зовсім скоро у Вінниці відбудеться міжнародний фестиваль, який відкриє новий напрям у розвитку літератури. Фестиваль планує зібрати у Вінниці письменників, діячів мистецтва та інтелектуалів з різних куточків континенту на спільну розмову про світові тенденції літератури. В рамках проєкту «Слухай, співай, грай українське» у квітні на сцені Вінницької обласної філармонії виступить один із найвідоміших українських колективів – лауреат Національної премії України Тараса Григоровича Шевченка «Черкаський академічний заслужений український народний хор». Презентує програму «На струнах кобзаревої душі». Танцювальні композиції, народні мелодії, уся краса і глибина співочої української душі. Що ж, друзі, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Бажаємо вам вдалого початку робочого чи навчального тижня, кому що побільше позитиву та справжніх щирих посмішок. Та побільше книгу читайте, і ви отримаєте дуже багато цікавої інформації і підіймете собі настрій своїм оточуючим, і буде що розказати друзям, знайомим, і просто поговорити. І бережіть себе. До зустрічі!